Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Двоє людей загинуло через пожежу в квартирі в Бережанах. Про це сьогодні розповів оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 22-й. На вулиці Вірменська загинули 60-річний господар квартири та 58-річна жінка. За словами Василя Трача, попередня причина виникнення пожежі – паління. Як повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці, бригада швидкої допомоги виїжджала на цей виклик. Медики констатували смерть чоловіка. Пам'ятник героям Небесної Сотні та воїнам російсько-української війни відкрили у селі Плотича Тернопільського району, поблизу місцевого будинку культури. Пам'ятник виготовив тернопільський скульптор Іван Сонсядло. На захід прийшли близько 200 осіб. Це жителі села, рідні героїв Небесної Сотні. Батьки бійців, загиблих на російсько-українській війні, повідомив один з ініціаторів встановлення пам'ятника Іван Махомет. На події була і наша знімальна група. Батько загиблого під час Революції Гідності Устима Голоднюка Володимир – один з тих, хто долучився до заходу. Мені сьогодні дуже приємно, і я від родин Тернопільщини хочу подякувати громаді цього села і Махомету Ігорю Олександровичу за те, що пам'ять про наших небесних воїнів не забута. Ця пам'ять важлива не тільки родинам, вона важлива громаді. Важливо діткам, які підростають, тому що це приклад мужності, героїзму і боротьби за незалежність України. Священники Білецької громади відправили панахиду за загиблими героями Небесної Сотні та учасниками АТО і освятили пам'ятник. Юрій Лаврушко – учасник російсько-української війни. На відкриття пам'ятника прийшов разом з дружиною. Я сам був на сході 9 місяців. Дуже багато моїх знайомих хлопців, з якими ми вчились, служили, загинули, на жаль. Тобто я прийшов вшанувати їхню пам'ять, тому я тут. Дарина Голда з Великого Глибочка на заході зачитала вірш. Мій друг – герой. Загинув вчора на війні. І ми продовжувати маємо його справу – стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Він про загиблих воїнів АТО. Автора я не знаю, його склала жінка. Так. Вона поетеса, і в неї помер син. Він був в АТО, і він помер. І вона в честь його склала цей вірш. Ініціатор встановлення пам'ятника – житель села Плотича Ігор Махомет. Чоловік каже, на пам'ятнику зображений архістратиг Михаїл – воєначальник Божого війська. Виникла ідея після, коли я був на Майдані і відчув подих тих хлопців, які гинули. А там були мої учні, яких я вчив. І я сказав їм, що я про вашу пам'ять не забуваю, і я повернуся в Тернопіль. Я з часом подумаю, що я повинен зробити, щоб про вас пам'ятали. І виникла ідея в нас в родині створити пам'ятник Небесній Сотні і воїнам АТО. На запитання, скільки коштувало виготовлення пам'ятника, Ігор Мохамед відповів так. Ціна пам'ятника – це біль душі тих хлопців, які загинули. Пам'ятник безцінний – це душа, яку ми вклали свою, щоб вона лишилася пам'ять про тих, хто загинув в полі бою. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.